Як у вас ситуація? Як минула ніч? Бачимо, що був ракетний обстріл. Ми бачили, що вчора без електрики фактично декілька регіонів залишилося. Чи у вас там є електрика, є енергопостачання? Яка загалом ситуація? І як настрої? Як ворог поводить себе? Чи змінилася його поведінка? Так, вчора в 20:40, мабуть, було у нас в двох територіальних громадах відключено електроживлення. Це була Новониколаївська територіальна громада та Тернувацька територіальна громада. Але через 10 хвилин електропостачання було вже відновлено, і громадяни змогли отримати електрику. Також в 00:41 до нас були прильоти 4 ракет С-300, 2 з яких прилетіли до Камишевахської громади, і там в полях вони упали. І 2 ракети були на окраїні міста Запоріжжя і влучили в об'єкти інфраструктури. Але таких наслідків та завшкоджень, слава Богу, немає. Критична не постраждала, так, інфраструктура, як, наприклад, у Харкові? Ні водопостачання, нічого не було зруйновано. Тому місто продовжує жити. Ну так, як прифронтове місто, ну фактично, як можна жити у цих обставинах. Пане Олеже, так, на жаль, зображення зникло, але ми вас чуємо і будемо продовжувати тоді, так, в такому форматі розмову. Ага, підказують мені, що вже налагодили зв'язок. Отже, якщо говорити теж про ті ризики, яким зараз може піддаватися регіон, то тут не лише ракетні обстріли, на ЗАЕС залишається напружена ситуація, електростанція перестала працювати, фактично її відключили днями. Отже, ці загрози, як їх відчувають у Запорізькій області, чи ви готові до того, що може бути якась надзвичайна ситуація, і чи є зараз взагалі привід от переживати, що може статися щось надзвичайне? Бачите, вчора буквально 10 хвилин пройшло з того моменту, як електроживлення було відновлено. Тобто ми дуже швидко спрацював районний РЕС, і він переключив на такий запасний варіант живлення. Тому от вчора було, знаєте, таке міні-учення, яке нам усім показало, що це працює, і усі ті мероприятия, які ми відпрацювали до события, вони працюють і все працює в штатному режимі. Якщо усилиться обстріл зі сторони ворога, тоді будемо вже далі там смотреть по тому, як розвивати события. Але на зараз ми відпрацьовуємо і електрику, або воду, або газ постійно поставляємо до жителів, до мешканців, до споживачів. А загалом по енергодару яка ситуація? Там обстріли продовжуються? Так, там досі йде обстріли, там усі реактори так і працюють в такому режимі. Зараз я так, із того, що я знаю, там шостий реактор питаються його притушити, сам процес атомної реакції, і десь через 2 тижні я так розумію, що буде виконана ця операція. Я так розумію, що ворог не хоче, щоб ми отримали доповнительну електрику в отопительний сезон. І тому ми відпрацьовуємо усі можливі варіанти. Ну, у нас є ще запасний варіант – це гідроелектростанція Запорізька. І в нас є запасний варіант зі сторони Дніпропетровської області. Тому в нас є достатньо варіантів, де ми можемо брати доповнительну електрику.
А так, зрозуміло. Ну що ж, ось така наразі ситуація. Будемо сподіватися на те, що наші збройні сили справляться з цією пошестю швидко. І у вас також. Олег Буряк, голова Запорізької РДА, до нас долучився. Вам дякую. До нових зустрічей в етері нашого марафону.